Повечеряли ми з Лілією в шоколадні Бондаренко. Супер-санек. Магічний ліприкон. Але лаваш ми маємо знайти. Давай. Лимонний чизкейк. А я хочу такий. Торт вишневий? Так. Да. Замовили собі яблука на снігу, вишневий торт, французький Наполеон, два макарона і бомбочка рожева. Такий дощара почався. Це їхнє саме-саме найкраще закарпатське вино. Ви йдете шоколадки. У Лілі режим. Наїдайся, Коль, наїдайся. Ти сьогодні скільки? Півтори години по горах на велосипеді від'їздила. Наїдайся, на осінь треба масу набирати. Але вкусно, яблучний пиріг взагалі шикарний. Вишневий, ну, желе, обичне желе. Вибрала хоч собі шоколад. То ти будеш їсти шоколад. Тоді шоколад з фундуком, горіхами. Повечеряли ми з Лілією в шоколадні Бондаренко. І саме дивно, що не влізли в нас два макарони. Дуже дивно, прийшлося забирати з собою. Хочуть і хочуть, та ж люди. І в кінці, і будь ласка, нам оці два макарончика. І вони не влізли. Нам ще треба знайти лаваш для шашлика. Місія на сьогодні, ми кажемо, звершена. Так, да, це вже друга місія в нас. Магічний кель. Ми вчора тут ходили і його не бачили. Ось він. Чекай. Чекай, ось тільки. Юний фотограф, він кує меча. Не сліпі, як ми. Так. Ми отам були, біля цього пам'ятника ми були вчора. І не побачили. Пані Бані, що там, є щось класне? Я тільки зібрався зайти туди. Так, нам десь тут треба знайти тепер парковку. Бум, так. Вон же ми їх майже і догнали. Ми вже будемо вечеряти, і на вечері у нас буде шашличок. Ми його самі зготуємо. Взяли ми хлібчик, кетчуп з паприкою. Українське вино взяли. І... Аж, де шампура? No. А тут нема шампурів? Ні, треба десь дрова, а шампури треба там. Ага, дрова в нас є. Сокира є. Бесідочка готова. Я пішов просити шампура. Yeah. Так, зараз схожу, попрошу шампуру. Скільки штук? Ось тут дрова заготовляють. Роздобув я 4 шампура. І зараз буде мега супер крутий шашлик. Почалася дуже сильна злива, ми навіть не спіли розпалити костер. Я майже-майже розпалив багаття і такий дощара почався. Ми просто перейшли в іншу бесідку, тут 3 бесідки. І фішка третьої в тому, що в неї є ось така пічка. Тут можна готувати самому навіть піцу. А тут ми зробили отаку штуку, що получиться у нас хороші шашлички. А там іде просто злива. Не знаю, видно, не видно. Просто дощ палить. Взяли собі 2 бокали з закарпатського. Найсмачнішого вина. Ну, говорив офіціантка, що це їхнє саме-саме найкраще закарпатське вино. Ми попробуємо. І Лілія вже проголодалася і точить сявочки. Сан Саныч.
це не реклама. Ні морщинська, не газована. І взяли ще таке вино українське. Більше його ніколи не беріть. Кантар. Да, пить його не беріть, але ми його взяли, щоб поливати шашлик. Ну, як буде готовитись, щоб не водою поливати, а от таким вином. Столовий кантар червоний. Мерло, сухе червоне. Шаша? Котнар? Котнар. Котнар так котнар. Але як читається, так і на вкус, не дуже. Приготували ми шашличок. Пройшло в нас хвилин, може, 40. І як завжди, не доїли весь. Залишилось ще 3 кусочки. І дуже смачний шашлик в Закарпатті, який ми самі готували з Лілією. Да, Лілюшка? І до завтра. Завтра ми плануємо поїхати в Синевір і побачити ведмедів. І там куча-куча всього. Так що... Водопад Шипі. І ще багато-багато всього. Да? Реабілітаційний центр для ведмедів. До себе ведмедь. Пока. Добре, шановний Роман. Все, пока-пока.